3 листопада 1900 року народився засновник одного з найпопулярніших спортивних брендів світу – Адольф Даслер. Назва його фірми «Адідас» походить від зменшеної форми імені Аді та перших трьох букв прізвища. До утворення компанії сім'я засновника шила домашні капці та взуття для спортсменів-інвалідів. Підошви взуття вирізали із старих автомобільних покришок. А вже в 1924-му була утворена взуттєва фабрика братів Даслер. До Адольфа Даслера приєднався його брат Рудольф. Адольф Даслер став винахідником перших у світі футбольних бутів із шипами. Перші брати гучно заявили про свою продукцію на літніх Олімпійських іграх 1928 року. Та після смерті батька через сварку тандем Даслерів розпадається, і кожен із братів започатковує свою, окрему компанію. Причини сварки досі невідомі. Адольф іменує свою фірму «Адас», пізніше вона була перейменована в «Адідас», а Рудольф називає свою «Руда», потім була перейменована в «Пума». Хоча вони були братами, але відокремившись як «Адідас» і «Пума», стали найзапеклішими конкурентами. Конкуренти? Повержені. Англійські шипи тут же отвалюються. Це не наші? Ні, це твоєго брата. У нього тепер біла полоска на боку. Логотип «Адідас» з трьома смужками був винайдений 18 серпня 1949-го. Колишня символіка Даслерів мала дві смужки, просто Адольф додав до неї третю смужку, але тим самим порушив договір про невикористання символіки Даслерів. У 1949 році Адольф запропонував світу свій новий винахід – перші буци зі зйомними гумовими шипами. Успіх «Адідас» зробив Адольфа Даслера мільярдером, відомим на всю планету. Вже по його смерті у травні 2006 року в місті Херцогенауер у Баварії був відкритий пам'ятник Адольфу Даслеру. Він знаходиться в другому ряду стадіону, який названий його ім'ям.